8.30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у випуску ТНМ. В студії Ліва сьогодні працює Вені Голубова. Мої вітання. На вихідних комунальне підприємство «Центр захисту тварин» призупинило свою роботу. Чому це сталося і чи змінилася ситуація сьогодні – далі у сюжеті. Тіло мертвого собаки третій день лежить біля житлового будинку на вулиці Космонавтів, 68А. Заявку на прибирання трупа в комунальному підприємстві прийняли відразу, але прибрати не могли, оскільки Центр захисту тварин не працював. Директор підприємства Олександр Голобородський пояснює, їхній роботі заважали. У нас на вихідні, у суботу працювали підприємства. Було деякі інциденти, вплоть до того, що люди, які стоять під комунальним підприємством, вони намагаються заскакувати на проїжджаюче авто, відкривати тент на ходу, фотографувати щось. Водій після цього, крім того, вони дуже негарно висловлюються в адресу водіїв, вони їх оскарбляють, вони з ними спілкуються дуже агресивно. На почві цього водія нашого Миколи Загатова стався гіпертонічний криз, в неділю він вилежав весь день. Зараз вийшов на роботу, але видно, що людина хвора. Вчора ми не виїжджали, тому що на вихідні цей пікет, так називаємо, він перебрався під ворота КП. З метою, запобігти конфлікту, я віддав розпорядження в неділю не виїжджати. Та й не було кому. Обидва водії хворі. Люди, які чергують неподалік від комунального підприємства, свою причетність до припинення діяльності Центру захисту тварин заперечують. Буквально в цю п'ятницю. На моєму дежурстві, при мені. Буквально цієї п'ятниці на моєму чергуванні при мені приїхала машина. З неї вивантажили два чорні мішки. Прямо під'їхала до крематора. Завантажили в крематор, запустили крематор і спалювали трупи. Тобто роботі крематорію ніхто не заважав. Робота йде у потрібному їм руслі. Заїжджають, виїжджають, привозять, відвозять. Наша місія тут – це єдине – контролювати, щоб не було відлову безпритульних тварин без приводу. І не було їх знищення без приводу, як це було місяць тому. Люди чергують групами по 4-5 чоловік щодня. Одна зміна триває до 6 годин. Ближче до підприємства нікого немає. Буває так, робимо обхід, там подивимось, чи горить крематор. А так, туди не заходимо. Заїжджаємо, коли собак перевозимо. Я туди приїжджаю, нормально із охоронцями спілкуюсь, і з людьми, які там працюють. Зараз діяльність Центру захисту тварин відновлена. З понеділка зараз зранку ми побачивши, що вони після того, як ми виставили інформацію в інтернеті, вони перебрались, цей пікет вибрався за ворота Комунтранса, і у нас з'явилась можливість працювати. Зараз машина їздить по городу, збирає трупи в штатному режимі. Прибрати пообіцяли і тіло собаки на вулиці Космонавтів, 68А. Безпосередньо в цю хвилину машина і двоє працівників знаходяться на місці, знайшли цей труп. Я не знаю, з яких причин не перший раз його не знайшли. Мабуть, щось їм недостатньо точно було зазначене місце. Тому що таке дуже часто буває, називають там якесь перехрестя. Насправді він лежить там в 300 метрах, але людина щось помилилася або дають не ту адресу. А зараз вони безпосередньо там забирають його. Вікторія Чернявська, Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І у Миколаєві в річці Південний Буг масово загинула риба. На 100 квадратних метрах обстеженої території знайшли 1740 загиблих бичків розміром від 5 до 15 сантиметрів. Про це повідомив Миколаївський рибоохоронний патруль. Фахівці відібрали проби води для аналізу. Причини загибелі риби встановлюють. У рибоохоронному патрулі припускають, що причиною міг стати сірководень, рівень якого внаслідок діяльності людини збільшився. Крім того, зазначається, що 2018 рік є маловодним, тож солоність води підвищується. Детальніше дивіться у наступних випусках ТНМ. І на цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обід о 13.30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.